Пам'ятник наймолодшому військовому першої світової війни відкрили у Тернополі. Славко Луцишин був уродженцем Тернополя, а його дитинство минуло в окопах під кулями та у військових шпиталях. Постать, про яку так мало знають тернополяни, відтепер постала у монументі. Про його історію далі у сюжеті. Семирічний Славко пристав до військових, коли загубився. Його батька мобілізували до австрійської армії, де він потрапив у полон, а маму евакуювали вглиб Австрії. Славкові Луцишину вояки пошили форму, а коли під час боїв його поранило, був удостоєний медалі від цісаря. З ним любили фотографуватися генерали австрійської армії, німецької армії. Ну, хлопчик маленький з медаллю на грудях. Завдяки цьому залишилися ці фотографії. А також військова пропаганда Німеччини і Австрії використовувала ці фотографії для підняття духу дорослих солдат. От дивіться, от в окопах воює семирічний хлопчик. Ну, це якось для піднесення бойового духу все використовувалося. Після війни Славко здобув професію лікаря, навчався у Львові, а працювати повернувся у тернопільські шпиталі у 30-40-х роках. За націоналістичні погляди його вбили польські підпільники у самому центрі міста біля годинника. Славкові Луцишину було лише 35. Інформацію про цю незвичайну постать історики збирали по крупинці в архівах австрійської бібліотеки. Збереглося лише кілька фото. Це пам'ятник першому тернополянину, який уроджений в Тернополі. Тобто всі пам'ятники, які в нас стоять в Тернополі, це люди, які не народжені в Тернополі. В цьому його унікальність. Унікальність для світу тим, що поставлений пам'ятник хлопчику, наймолодшого учасника всіх воєн. Унікальність для нас, для Тернополя, тому що це ще раз підтвердження нашої європейськості. Тобто Тернопіль не притягнутий за вуха до європейської концепції. Це європейська земля, ми просто повертаємось до неї. Пам'ятник Славкові Луцишину споруджено на меценатські кошти. Виготовлений він із залізобетону, а стилізований під бронзу. Птаха Галка на ньому символізує мир. Дана композиція вирішувалася в образному плані на символах. В загальному пляма композиції – це круг, стилізований круг, в якому проглядається земна куля і колесо історії. Організатори заходу розповідають, що пам'ятник довелося закріплювати власноруч. Вони сподіваються, що постать Славка Луцишина стане для тернополян символом героїзму, боротьби за життя, приводом гордості за свого земляка, а також ще одним екскурсійним місцем.